крот номер 10. Так, круто таки худі девайс. Худі девайс з Мікі Маусом. Джинси девайс. Круті моделі, дуже хороші розміри. Такі джинси вже більший розмір. Так, там джинси. Він потерпість на коліна. Така моделька. Гес. Така крута сукня. Гес тут такий. Класичні брючки. Маленьке чорне платічко. Брюки, висока посадка. Так, ця пайетка в ліковному лоті. Така спідниця. І пока.